Вітаю всіх наших глядачів. Ви дивитесь «Непереможний вітер». Сьогодні у нас в гостях, я дуже вдячний цій людині, яку дуже складно не те, що умовити, а просто знайти у його щільному графіку просто час для того, щоб прийти до нас. Але Григорій Миколайович завжди знаходить цей час. Я вам дуже вдячний. Григорій Урсул, заслужений лікар України, наш великий друг. Дякую, що ви сьогодні з нами. Доброго дня, шановні глядачі. Григорій Миколайович, про те, як змінилося медичне життя, життя медичної сфери, ваше особисто, вашої клініки у період війни? Ну, складне питання, але я ж скажу так, що змінилося це життя в усіх, в тому числі і у медиків. От, змінилося воно, величезна біль на душі за те, що воно отак. Але ж медики стараються виконувати свої обов'язки в будь-яких ситуаціях, в будь-яких обставинах. І так само і наша клініка, вона, на мій погляд, достойно це все виконує, тому що взагалі військових ми обслуговуємо безкоштовно, навіть стоматологія у нас для військових безкоштовна, і всі види послуг безкоштовно. Це вони мають звернутися? Вони звертаються. Вони особисто, чи є якась програма цього? Ні. Ну, це не військкомати роблять? Це не військкомати, це не волонтери, це ми чисто від душі і оперуємо складні операції тим військовим, які вже пройшли певні етапи надання медичної допомоги, але ж ці етапи були попередні, вони були направлені тільки на те, щоб спасти життя, а далі реабілітація, реконструктивні операції, то це вже за нами. Ну, як змінилося? Колектив, у нас практично залишився. Деякі медичні сестри, у яких маленькі діти, вони виїхали за кордон. Фактично весь костяк, ну, у нас виїхало тільки 4 особи. А всі залишились на місці. Це якраз... Лікарі ніхто не виїхав. Це якраз те, про що я хотів запитати другим питанням. Скажіть, я знаю, що в інші клініки, в медичні заклади, ну, крім того, що деякі виїжджали спеціалісти, але приїжджають із, ну, переселенці, приїжджають з тимчасово окупованих територій. Чи є у вас такі? Є у нас такі. Ну, по-перше, я скажу так, чому ми зберегли колектив, тому що в ці часи, тяжкі часи, ну, ще в період ковіду ми почали це робити, коли організували дитячий садок для дітей, співробітників у нас біля 40 дітей, і кожного дня вони наняли професійну виховательку, яка з ними займається, яка з ними, наші допомагають їй, тому що 40 діток і одні справиться дуже тяжко. Харчуємо їх безкоштовно. До мамочок, ті, які мають маленьких дітей, у нас відношення таке, що ми їх раніше відпускаємо, або ж якось роботою не нагружаємо. Дитина в заботі, і якщо вона там, її професійні зобов'язання винудили залишитись до 7 годин чи до 8 годин, то дитина знаходиться під наглядом. Це перше. Друге, що харчування безкоштовне. Третє, що там всі оці іграшки, предмети для них малювання, ліплення і все це ми їм забезпечили. І дуже діти довольні, навіть ті, які приходять перший раз. Обично мої діти, от перший день важко йшли в садок, а тут вони з задоволенням приходять на слідуючий день, і мамки їх вже ведуть. Це перше. Друге, що багато людей, переселенців, висококваліфікованих людей, які приїжджають до нас, і ми їх прийняли в свою сім'ю. Це і лікарі, і середній медичний персонал, і санітарочки. Ми їх прийняли в свою сім'ю. І дуже цим задоволені, тому що ці люди, ну, високопрофесійні. Вони працювали і в обласних лікарнях, в Донецькій, в Луганській, в Харкові. Ну, знаєте, дуже важко їм, цим людям. І оце тепло, яке ми їм можемо віддати, ми їм стараємося і жильйом забезпечити. Багато у нас живуть прямо в лікарні, в палатах, тому що, як би там не було,
заробляють вони не так-то багато і заробляли не так-то багато. Якщо половину цих коштів віддати на жилье, то це життя таке не дуже солодке. Ну, атмосфера це ж одне. Жилье у нас теж для них безкоштовне. Ну, а атмосфера, то вже атмосфера, ми стараємося їх якнайліпше. Позитивну атмосферу. Якнайліпше, позитивну атмосферу. Буквально 2 неділі назад до нас звернувся Донецький інститут травматології. Наказом Міністерства освіти і Міністерства охорони здоров'я Донецький медінститут переведений сюди, до нас в Кропивницький. Тепер вже весь просто, так? Весь. І студенти переводяться, ну що, вони ж бідні люди, був Донецьк, потім був Краматорськ, Маріуполь. Вважайте, що цих городів вже немає. І навіть ті приміщення, в яких вони перебували, ті лікарні, в яких вони працювали, їх нема. То ми прийняли свою сім'ю повністю Донецький інститут травматології. Це висококласний інститут. І ще на той час вони, ну, неймовірно, які складні операції. І вони прийшли зі своїми спеціалістами і ендопротезування, і артроскопії, і визначний фахівець по встановленню кісті. Це взагалі рідкісні люди, він чудеса творить. От вони тепер у нас. Мікроскопія, мікрохірургія. Ну, у нас є обладнання для їх роботи, чи вони взяли вони щось з собою? Частично обладнання вони використовують наше, але те, які змогли, ну, комп'ютерний томограф, ангіограф, МРТ, вони не могли з собою привезти. Але ж частично свого інструмента вони привезли і будуть працювати. Ми їм забезпечили вже операційну, забезпечили кабінети для прийому хворих, забезпечили їм умови життя і прийняли. І на чолі цих людей приїхав академік. Академік Академії наук, він дуже така визначна людина і тепер працює з нами. У вас. У нас на вашій базі. На нашій базі, скажімо так. Тому що вони ще не переоформили документи юридично. Що Донецький медінститут, там вже надає ліцензія, надає підтвердження цих всіх акредитацій і юридичний адрес перевести. То вони цим всім займаються, а поки вони працюють на базі нашої лікарні. Ну, ми б хотіли, користуючись нагодою, за вашою підтримкою, може, передайте запрошення наше до нашого ефіру. Дуже, дуже буду вдячний, тому щоб що розповісти. Ну, для мене, як для фахівця в медицині, неймовірні такі складності, які вони розповідають, і ті оперативні втручання, які вони виконують, то у нас такого не робилося. Супер, бо це буде і я буду всім нашим глядачам варто знати, що там, які нові можливості з'явилися. Буду дуже вдячний, тому що вони повинні про себе самі розказати, і люди будуть звертатися. Григорій Ніколаєвич, взагалі, у умовах війни, ну, ми ж розуміємо, у вас це медичний бізнес. Да. Гарно поставлений, багато у вас клієнтів. Ну, я, наприклад, там дуже багато років користуюся і дуже вдячний вам за ті послуги, які ви всім надаєте. Зараз, в умовах війни, ваш заклад, ваша клініка, як бізнес працює, які складнощі? Я ще раз скажу, просто ми всі їздимо повз величезну лікарню, яку ви побудували. Я всім кажу, ну коли там питають, а що там Урсул будує? Я кажу, ну мені здається, що це такий медичний хаб, що там буде всього багато, потім, як побудує, обіцяв розповісти. Ось що там вдається, що не вдається, що там може на паузі, а що все ж таки ви зробите і відкриєте? Ну, ми цю лікарню будуємо на кредитні гроші. Ми написали бізнесмен, оформили в банк, Ексімбанк, кредит. Він інвестиційний. Чим відрізняється кредит залоговий від інвестиційного? Тому що залога у нас не було на отримання такої суми. Вони повірили в нас. За нас поручився МВФ на підставі написаного бізнес-плану. І вони продовжують нас фінансувати. Не дивлячись на те, що йдуть такі військові дії, але, слава Богу, в нашому місті спокійно, то ми не зупиняємося. Ми будуємо, будуємо, будуємо. І надіємося, що наша робота, вона як взірець віри в перемогу.
що ми будуємося. Там, як би не було, а ми будуємося. І ми віримо в те, що ми переможемо, і ми будемо працювати в цих стінах, і ці стіни вціліють, і будемо лікувати наших воїнів, наших людей. І взагалі там будуть дуже комфортні, хороші умови. Ми з вами розмовляли, і коли воно вже можна буде його показати, на вхідчині можна буде показати, то я вам обов'язково зроблю таке запрошення, і ми з вами пройдемося, я прокоментую, де, що і як. Ну, умови вже добрі. Супер, значить, в першочергову той ваш план, який на початку був, ви не вносите корективи, а продовжуєте його Продовжуємо будувати завдяки керівництву Ексімбанка. Вони дуже з розумінням відносяться до нас і до нашого цього творіння, тому що іначе його не назвеш. І я думаю, це єдина лікарня в Україні, яка продовжує будуватися. І в воєнний час вона буде здаватись, тому що ще 2-3 місяці, і ми вже будемо вхідчені робити. І ну, це, я вважаю, що визначна подія, коли війна йде, а ми відкриваємо лікарні. Коли війна йде, відкриваються садочки. Це віра людей, українців в нашу перемогу. Ну, я бажаю, щоб у вас все було по плану і за графіком. Я бажаю всім нашим глядачам, щоб у нас якомога більше було якихось світлих і позитивних приводів для того, щоб зустрічатися, ділитися радістю одним з одним. З нами сьогодні був заслужений лікар України Григорій Урсул. Вдячний за те, що ви мене слухали. Будьте здорові. І вам щастя, здоров'я.